Зі мною приїхала сваритися посол Австрії, оскільки там дуже великі заводи, які виробляють целульозу. Значить, і вона каже, чому ви не поставляєте, заборонили, вагони стоять всі розгружені і арештовані. По чому ви купуєте? 21 євро. Скільки гамбургер у вас коштує? Ну, десь так, кажу, взяти гамбургер, каву, скільки це буде? Ну, десь так і буде. Так ви хочете, щоб ми вам за гамбургер продали куп лісу?